Майор Тарас Михальчук – заступник командира одного з батальйонів 65-ї механізованої бригади. Чоловік розповідає, під час бою за село Нестарянка Запорізької області за кермом цього позашляховика евакуював 50 бійців. По рації пішла, що цей, що там є поранених, треба виїхати. Ніхто не захотів їхати, бо знали, що там дорога один кінець. І я тоді взяв медика, і потім поступає по рації на іншій роті, теж там є поранені, то де от якась танковий обстріл. То я поїхав їх забирати, забрав, виїхав. А потім поступає цей, що їх виїхав напряму танк, напряму це страшно. Танк напряму це просто страшно. Дуже приємні спогади про цю машину, тому що ця машина скільки людей врятувала. Ось в такому стані автомобіль був після бою під Нестарянкою. Тарас розповідає, під час евакуації двічі ледь не підірвався на міні. Це моя колія туди, і потім, коли вже поранених віз, назад теж по ній приїхав. Тарас каже, це для нього вже четверта війна. Він воював в Афганістані, на Гірному Карабасі і Придністров'ї. Я ніколи не марив себе військовим. Ніколи. Я не думав. Я просто попав в строкову службу в Афганістані, мене це зачепило. Мені це сподобалось. Іменно мене зачепило армія не в мирному житті, мене армія сподобалася в житті вже військового. Тарас Михайчук каже, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, він з сім'єю жив у Іспанії, але повернувся, щоб захищати Україну. Тарас вперше за 2 роки отримав відпустку. Каже, їздив в Іспанію, аби побачити сім'ю. І мені теж там в Іспанії теж казали, а чого, ти вже навоювався 2 роки, я приїхав боронити Україну. Не за політичні партії, не за кого. Я приїхав боронити Україну, тому я до кінця йду. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.